Вітаю в ефірі «Зона ризику». Людство завжди цікавило майбутнє. Від власної долі до прогнозу погоди. І до майбутнього планети. Одні завдячують успіхи тому, що вчасно передбачили події, інші повірили прогнозам і втратили ледь не усе. І от сьогодні ми будемо намагатися зрозуміти, чи вірити прогнозам, чи ні. Навіщо взагалі передбачати майбутнє, Тетяна? Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, колеги в студії. Майбутнє, мабуть, що кожна людина, поки вона живе, вона обов'язково повинна бачити перспективу. Куди йдемо? Ще давні латиняни прислали вираз «quo vadis», так? Куди йдете? Або «кому грядеш», потім вже брали слов'яни. Також вживали досить в різних таких іпостасіях життєвих і в життєвих ситуаціях. Кожна людина, поки вона живе, вона повинна знати, для чого вона живе. Зранку проснулася, вона знає, що має собі свій життєвий план на сьогоднішній день, так само і на ціле життя. А якщо людина не аналізує ситуацію, якщо людина не прогнозує майбутнього, якщо не розмальовує план, ну питання, навіщо тоді жити? Це виходить якийсь стихійний просто варіант життя і немає ніякої логіки в тому. Але людей цікавлять різні речі. І, Романе, ви як практик, як психолог-консультант, ви з людьми доволі часто спілкуєтеся. От, власне, що саме їх цікавить? Це прогноз погоди, прогноз гривні чи, можливо, щось інше? Доброго дня всім. Дякую, Валя, за запитання. Зазвичай, як показує практика, люди переважно проходять зі своїми особистими проблемами, їм якось, коли вже їм надзвичайно самим важко розібратися, коли вже не допомагають ні друзі, ні родичі, і це вже така критичний стан. Їх переважно цікавить в першу чергу те, щоб вирішили в них все було добре, їхні особисті питання, їхні особистісні проблеми. Звичайно, вони йдуть різного спектру. Це йдуть і сімейні, і професійні конфлікти можуть бути, і якісь особистісні внутрішні переживання. Але все ж таки людину найбільше цікавить її майбутнє, а не майбутнє людства загалом. Так? Буває по-різному. Навіть якщо цікавить майбутнє, то не тільки її особисто її, але також майбутнє її рідних і близьких, оскільки вона переживає. Окремо бувають випадки, якщо вже в людини все добре, тоді її цікавить майбутнє в глобальному понятті. А що ж там буде далі? І порятунок людства загалом. Так, бувають такі моменти, хоча це буває річ, зазвичай людина все-таки акцентована, якщо має проблему, на собі, на її вирішенні, в першу чергу. І якщо людина там прогнозує майбутнє, хоче зазирнути в майбутнє, то в неї взагалі от є три шляхи, так? Можна повірити прогнозам і зробити так, як радили спеціалісти. Можна прогнозам не повірити і зробити все з точністю до навпаки. А можна і взагалі не цікавитись майбутнім. Чи майбутнім не цікавитись неможливо, Оксана, як на вашу думку? Ну, дивіться, якщо говорити про синоптичні прогнози, то, скажімо, якщо цей прогноз виданий вчасно, і якщо до нього дослухатися, то в багатьох випадках, повірте мені, можна спасти майно і життя навіть людей. Тому, напевно, не варто дослухатися до метеорологічних прогнозів. Тому що, скажімо, якщо навіть прогноз метеорологічний не виправдався, то, напевно, збитки від того мінімальні. Але якщо ми спрогнозували, і особливо це стосується небезпечних і стихійних явищ погоди, а люди не дослухалися, то і гідрологічні особливо, це актуально для нашої області, тому що велика річка Дністер і приносить нам багато паводків. Не дослухатися до таких прогнозів, це, мабуть, я думаю, що це є нерозумно. Григорію Петровичу, і у науковців, в них, напевно, все трошки інакше, ніж навіть і у психологів-науковців. Адже вони передбачають, а у науковців-техніків, в них, напевно, все ж таки переважають розрахунки. Чи не так? Ну, найперше, доброго дня, шановні телеглядачі, шановна студія. Дійсно, прогноз взагалі це є суб'єктивний фактор. І до нього треба відноситись з точки зору рекомендації, тому що зробити 100% рекомендацію – це досить проблемно. Але якщо аналізувати ті чи другі події, то в принципі в якійсь мірі можна з досить високим відсотком спрогнозувати
то чи інше явище, або то чи інший якийсь сімейний, життєвий аспект. І досить цікаво використовувати не тільки один прогноз одного напрямку, але користуватись кількома джерелами. На теперішній час є така можливість кілька джерел зразу аналізувати. Проаналізувавши кілька джерел, зробивши якусь інтерпретацію, можна зробити вже якийсь власний висновок, що, яким чином далі рухатись по життєвому шляху. І давайте подумаємо, чим ми ризикуємо, якщо говоримо про прогнози. От в кожному з тих випадків, що я назвала. Чим ми ризикуємо, якщо майбутнє нас не цікавить, трошки Тетяна розказала, і трошки, напевно, ще доповнила Оксана, коли сказала, що коли говоримо про прогноз погоди, все ж таки варто ним цікавитись. Ну, варто цікавитись взагалі прогнозами різними в різних аспектах життя. Ризики дійсно бувають досить суттєві. Знову ж таки, щоб зробити більшу достовірність, це потрібно брати кілька джерел, тому що і ті ж прогнози погоди, наскільки їх рівень достовірності високий, потрібно аналізувати з кількох джерел. Хоча, напевно, прогноз власного регіону, він вважається самий достовірний, тому що він якраз ґрунтується на практично на багатьох аспектах власної території. Тому він набирає самий високий відсоток достовірності. Другі прогнози... В техніці, напевно, ризик найбільший. Правильно розрахували міцність матеріалу, впав будинок. Ну, бачите, в техніці це вже не прогноз. Це вже коли не прогноз. Ви розраховуєте стійкість, амомітрість або вітрове навантаження, це вже є стандарти, є нормативи, є рекомендації. Отже, треба чітко розмежовувати. Відносно яких ви повинні перерахувати, причому закласти ще відсоток якійсь міцності, в більшості він стандартизовано задається, наприклад, 30 чи 50 відсотків, чи всіх 100 відсотків, враховуючи і вітростійкість, сейсмічну стійкість, і тоді будинок буде триматися. Але тут ще треба подивитися, з яких матеріалів потім він буде будувати. Чи дійсно з тих матеріалів, які закладені в структурі ціни, чи ті матеріали, які десь є дешевші, і їх можна простіше десь закупити чи отримати. Так що тут теж треба підходити так комбінаційно і все ж таки використовувати чітко те, що закладається в структурі того чи другого проєкту, якщо говорити з точки зору будівництва або з точки зору різних технологічних процесів. Тут сугубо на прогноз покладатися не можна. І, Романе, ми поговорили, чим ризикуємо, якщо не дослухалися прогнозів, або якщо це такі не зовсім точні прогнози, так? А от що робити, якщо прогнозів дослухалися, їм повірили? От, наприклад, кінець світу минулого року пророкували як мінімум тричі. Люди бункери побудували, сірники купили, свічки і готувалися. А він не настав. Це економічний аспект. Позитивний. Ну так, завжди ми кажемо, в кожному явищі, яке б воно не було, є якісь позитивні, негативні сторони. Звичайно, є відома фраза, яка звучить таким чином. Той, хто знає, той озброєний. І як би там не було, в будь-якому випадку, напевно, потрібно дослухатися до будь-яких прогнозів, так? Тому що ризикують як і ті люди, які не хочуть знати нічого, так і ризикують ті люди, які забагато знають, будемо так говорити. Тому що де людина забагато знає або занадто починає вірити, може бути інколи і занадто велика паніка. От, власне, те, що було минулого року, я до цього відносився цілком спокійно, тому що я десь в якійсь мірі знав, що нічого не буде. Оскільки, в принципі, переміни вони йдуть, але дуже часто ми просто їх не бачимо, не помічаємо. Але з іншої сторони, як Таня правильно відмітила, для економіки це був хороший аспект, так? Напрямок, в якому я працюю, психологічний, це позитивна психотерапія, і він закладає в собі пошук цих позитивних моментів, навіть якщо явище справді негативне. І Богу дякувати, що не було кінця світу, і Богу дякувати, що ми всі живі-здорові. Але коли ми готуємось до гіршого, і воно все-таки приходить, так, тоді ми в якійсь мірі більш озброєні, більш готові це зустрічати, там лихо, стихійне чи не стихійне. В принципі, якщо взяти те, що відбувається в світі, і різні стихійні лиха, і явища, природи, тобто тут не можна говорити про те, що все-таки нічого не відбувається. Воно відбувається. От, але в якійсь мірі поки що не в нас,
І на цьому будемо вдячні. Не настільки видно. Не настільки видно, так, так. Оскільки ми вже затронули економічний аспект, у 2008 році було падіння курсу гривні щодо долара, і люди багато програли, ті, що мали вкладення в доларах. Тобто за курсом, напевно, час від часу треба також слідкувати і слухати прогнози. Я так думаю, що люди з більш таким математичним складом розуму, вони обов'язково починають ранок із того, як там курсують валюти саме якраз на банківському ринку. Але досить часто спеціалісти нас запевняють, що все буде добре. Взагалі, кожній людині притаманний досить такий набір гарних якостей психологічних. Це є аналіз, логіка, синтез, це є здатність до розв'язування різних логічних завдань. І всі ми скептики. Це є, так, це є площина, просторова уява, вербальний інтелект, невербальне, конкретне мислення. І все це якраз є фундаментом для такого поняття, як прогностична функція в людини. І досить часто навіть кажуть, боже, який смачний в тої господині борщ. А в людини просто хороша прогностична функція. Вона знає, що якщо я візьму набір хороших продуктів, в мене борщ буде смачний. І ще обов'язково вкладу туди любові, і вкладу туди те, що говорить чуйка. Ну, що таке чуйка? Але можна класичний... взяти і гарні продукти, але десь не розрахувати от трошки пропорції. А пропорції, час приготування. Тобто в людини відсутнє поняття таке, як прогностична функція. А що я буду мати на виході? Хтось це називає там плануванням, ретельним плануванням. Насправді це надто серйозна і життєво необхідна річ. І людина, яка має хорошу прогностичну функцію, вони кажуть, смикалиста, хитренька, така, везунчик, так? А насправді це все завдяки її високим, таким от індивідуальним, інтелектуальним задаткам. Їй так вдається по житті. Ну, напевно, додам, варто дати те, що є ще роль інтуїції взагалі всіх таких поняттях прогностичних, так, кожен це пояснює по-різному. Якщо з точки зору науки, це може бути на рівні чи психології, інстинктів, так, коли, наприклад, от людина, наприклад, відчуває небезпеку, десь ми кажемо, нутром, внутрішньо. І, шосте відчуття. Так, таке шосте відчуття. Його наявності просто не можна відкидати. Якщо брати більше релігійне, філософське поняття, езотеричне трактування, відповідно, інтуїція – це таке явище, яке до якого варто прислухатися, оскільки, ми кажемо, інколи це навіть наші ангели-охоронці говорять саме через інтуїцію до нас, від нас від чогось оберігають, так? Або, власне, може бути застерегти нас від якогось неправильного вибору. І історії маса відомі випадки, коли людина, прислухавшись до себе, не сідала на поїзд чи на літак і не зазнавала катастрофи, таким чином залишалася жива. Тобто щось її рятувало. Тобто є речі, які наука на даний час не дуже то й пояснює, так, бо не може їх якось дослідити, можливо, толком там помацати, пощупати, але вони є, і факти, які на їхню заслугу, їх не можна відкидати. Тому прогноз прогнозами, але інтуїція інтуїції. От не раз кажуть, що це таке от тваринне відчуття якесь, так? І кажуть, що от ніби все розрахували, десь не порахували людський фактор. А от щодо інтуїції, в тварин вона розвинена набагато сильніша. Чи науковці в своїх прогнозах використовують домашніх тварин, власне, в який спосіб? Ну, напевно, тварини більше відносяться до таких суб'єктивних факторів, які можуть бути вторинними з точки зору прогнозування. І, напевно, тут впливає на їхній стан внутрішня екологічна складова. Це може бути магнітні збурення, які людський організм відчуває, тварина відчуває. Може бути електромагнітна складова, може бути на рівні біологічних складових. Це діло в тому, що в тварин набагато більше розвинуті ці чутливі акцептори, і практично вона набагато швидше сприймає різного роду збурення або катаклізмів, які відбуваються на такому рівні, що людські
практично отже, те, що ми називаємо датчики. Інтуїцією, це зовсім інша організація, це просто по-іншому розвинені органи чуття, так? Вони менше сприймають. В більшості людей вони так мають порівняно з тваринами більш такі затуплені, а в людей вони, тобто, а в тварин вони набагато більше розвинені, тому тварина набагато швидше може сприймати то чи інше явище, яке, наприклад, рухається іменно в цю сторону. Таке можливо. Я чула, що навіть коти можуть передбачати землетруси, тому що в них лапки стають перед землетрусом мокрими. А щурі першими втікають з кораблів. Це також таке явище, про яке було відомо ще кілька століть тому. Ну, це в більшості вони трактуються як народні прикмети, але вони прописані, і дійсно на такі речі бажано увагу звертати. Але з точки зору таких серйозних наукових досліджень, то на теперішній час є досить багато різного роду давачів в різних напрямках, бажано їх використовувати, і ми теж тоді будемо набагато сильніше озброєні з точки зору таких різного роду екологічних, метеорологічних катаклізмів, електромагнітних. І тоді, в принципі, ми можемо набагато швидше прогнозувати те чи друге явище. І щодо народних прогнозів, це спостереження, які були вже протягом, напевно, і тисячоліть також. З часом от, погодні якісь цикли змінилися, і зима в нас трошки посунулася, але от, чи використовують зараз народні прогнози? Ну, власне, знаємо з історії, що прогнози погоди початки свої беруть, власне, з прогнозування з народних прикмет, тому що ніякої матеріально-технічної бази не було в давнину, і в основному це були прогнози погоди, складені з народних прикмет, там, спостереження за тваринами, за птахами, за іншими явищами погоди, так складали народні прогнози. На сьогоднішній день матеріально-технічна база нашої служби, як і решта інших служб світу і навіть там країн третього світу, така надзвичайно потужна, що, скажімо так, сучасному синоптику немає часу вдаватися до народних прогнозів. Це в одному варіанті, і в іншому є в нас синоптики, аматори, які люблять прогнозувати за народними прикметами. Але в останні, скажімо, 20-30 років в нас кліматична ситуація, можемо говорити про нашу область, про наш регіон, про Західну Україну, настільки змінюється, що тенденція оця не зберігається. Тобто народні прогнози за народними прикметами практично не виправдовуються. І, власне, внаслідок оцього глобального потепління, внаслідок зміну циклічності і весняних, і зимових процесів, ті прогнози практично себе не виправдовують навіть тим аматорам, які, скажімо, професійно відносяться до своїх прогнозів. Тому в основному... почула таку думку, що все змінилося після того, як змінилося числення, так? От календар посунулося на 14 днів. І тепер ці прогнози треба просто зміщувати на півмісяця. Але кажуть, що і тепер вже і зараз вони не справжуються, навіть якщо посунути на півмісяця. Ну, насправді ми можемо говорити про виправданість або невиправданість прогнозу лише за той період, за який ми проводимо спостереження. Тому що, скажімо, в попередні століття сказати важко, виправдовувалися ті прогнози чи не виправдовувалися, тому що спостереження за погодою практично ніхто не проводив. І навіть на сьогоднішній день можна говорити безліч різних прогнозів, викладати безліч версій, але лише ті прогнози, за якими проводяться спостереження, за явищами погоди, лише ми ті прогнози можемо вважати достовірними або недостовірними. А, власне, за чим проводяться спостереження і протягом якого вже часу? На території Тернопільської області з 1857 року ми проводимо інструментальні спостереження. Було відкрито 4 метеорологічні станції. Вони працювали до початку 20-го століття. Потім одна війна, друга війна, і вони проводили свої спостереження так нерівномірно. На сьогоднішній день на території області вже з повоєнних років відкриті і функціонують до сьогоднішнього дня 4 станції, які проводять метеорологічні спостереження в Чорткові, в Кременці, в Бережанах і в Тернополі. Це наша авіаційна метеорологічна станція, яка знаходиться на території сучасного аеропорта. Проводять свої спостереження за надзвичайно великою кількістю показників. Ну, основними з них це є температура повітря, температура ґрунту, це є атмосферний тиск, це є вологість повітря, це є атмосферні явища, тобто опади, туман, потім от сьогодні ми спостерігаємо ожеледь, ожеледиця, велика кількість метеорологічних показників, за якими проводять спостереження кожні 3 години, тобто впродовж доби 8
періоді спостережень, і це вже є безстрокові спостереження за атмосферними явищами. Скажімо, ожеледь нас спостерігається вже кілька днів. Такі оті наші спостереження, які ми отримуємо, ми спочатку видаємо прогноз, на другий день ми аналізуємо наш прогноз, бачимо, виправдався, не виправдався прогноз, оцінюємо наш прогноз і підбиваємо відсотки виправданості прогнозу. От таким чином ми прогнозуємо на сьогоднішній день, тому дуже сьогодні, скажімо, відповідально синоптик ставиться до того, тому що дуже великий контроль над нами є. Отже, радже ви спираєтеся на якісь статистичні дані, так? Ну, не зовсім. На щось інше, не так? Зовсім. Величезна залежність прогнозу, точного прогнозу від кількох факторів є. Я б їх не ставила перше, друге, третє. Я думаю, що вони є однакові між собою. В першу чергу це є, як мені здається, це є досвід роботи синоптика і так звана інтуїція. Тому що інтуїція, тому що який би ми обсяг матеріалу не мали, який би ми обсяг інформації не мали, знання повинні мати достатньо велику кількість інформації, але є все ж таки оцей невідомий показник, навіть в метеорологічних прогнозах, який може повернути одну і ту саму ситуацію в різні напрямки. Тому, якщо синоптик пропрацював, скажімо, 15 років на своїй посаді, то практично дуже відрізняється виправданість його прогнозів від виправданості прогнозів молодого синоптика. Хоча вони користуються одною і тою ж інформацією. Але досвід більший. Досвід більший, і тут дуже велике значення має інтуїція. Тобто є величезний, навіть в нас от є такі синоптична інтуїція, таке поняття, коли людина вже досягла того професійного рівня, коли вона може сказати, цей циклон, я як синоптик молодий, можу сказати, що от траєкторія руху циклону може бути от така-то, така-то, така-то. А вона говорить, ні, я от думаю, що він отак-то, не пояснюючи, не аргументуючи це ніякими математичними знаннями. І, в принципі, дуже велика кількість таких випадків виправдовується. Ну, а що ж виставляють на сайт? Той прогноз, який спирається на інтуїцію, чи той прогноз, який все ж таки на дані спирається? Бо інколи 3-4 сайта, дані різняться, визираєш за вікно, а погода ще інша. І кому тоді вірити? Насправді на сайтах ось ті прогнози погоди, які зараз є на наших сайтах, це є найбільша проблема всієї гідрометеорологічної служби України. Але ж народ саме туди заглядає перед тим, як з дому вийти. Немає законодавчої бази, яка б регулювала подачу тої інформації. Тобто будь-який синоптик може собі відкрити сайт, так званий синоптик-аматор, викладати свої прогнози і вважати ті, а людина відкриває сайт і вважає ті прогнози достовірними. В нашій службі, скажімо, на сьогоднішній день в Тернополі гідрометцентр сайту немає. Тобто ми живемо ще в такій ситуації, що в нас навіть немає свого особистого сайту. Але через засоби масової інформації ми все ж таки доводимо наші прогнози. Отже, ми все ж таки слухати прогнози по телебаченню. До наших споживачів, так. І якось намагаємося контролювати ситуацію, власне, з прогностичною інформацією в області. Тому що деколи читаєш, а ще більш слухаєш прогнози про всяких радіохвилях, ФМ-ах, що прогнозують такі синоптичні ситуації, які, в принципі, за тих кліматичних умов, які в нас є, вони бути не можуть. Тобто такі бувають деколи абсолютно безглузді речі чуєш, що а люди, пересічний громадянин, він же ж не знає, і котрий синоптик інформує. І, в принципі, весь негатив тоді відбивається на нашій службі. На сьогоднішній день, скажімо так, ми прогнозуємо на першу десяту добу, це є більш точні прогнози. І на місяць це є так звані консультативні прогнози, прогнози тенденції і температурних показників, і опадів відносно кліматичної норми. І якщо говорити... Отже, чи варто вірити в більш довгострокові прогнози на 3 місяці, на 6 місяців? Хочу сказати так, що хаотичність рухів атмосферних процесів настільки велика, що дозволяє нам з вірогідністю 90-95% прогнозувати погоду лише на 10 днів. Тобто до тих прогнозів можна дослухатися, вони є більш точними і деталізовані. Ну, і хмарність, і явища, і опади, і температурні показники, напрямок швидкість вітру прогнозується. Що стосується прогнозу
на місяць часу, то надзвичайно важко прогнозувати такий великий період. І якщо брати до уваги, скажімо, перших 10 днів, то останніх 20 дуже вони є невизначеними. У нас на території, особливо Тернопільської області, тому що на територію області нашої впливають надзвичайно різні повітряні маси. І це Атлантика, і це Південь, і дуже часто виходять циклони з Балкан, і це є східні процеси, північно-східні, які ми сьогодні спостерігаємо, це от зниження температурних показників. Тобто синоптичні процеси змінюються дуже швидко, і жодна математична модель на сьогодні не може спрогнозувати з точністю на місяць прогнози погоди, детальних прогнозів. А от до слова, хто частіше помиляється? Комп'ютер, математична модель чи людина за своєю інтуїцією? Ну, важко порівнювати, тому що, скажімо так, математичним моделям ми зараз насправді не зовсім довіряємо. Таких математичних моделей, які би враховували всі показники, географічні показники, дуже мало є. І в нас їх практично немає. А великі масштабні математичні моделі, які складені за кордоном, не враховують нашого рельєфу, скажімо, Кременецький кряж. І тому вони поверхнево прогнозують. Тенденція. Ми користуємося ними лише в тих випадках, коли ми бачимо, з якою швидкістю підходить циклон чи антициклон, і тенденція його проходження, тобто і траєкторію ми бачимо. А вже вплив цього циклону на нашу територію чи антициклону ми мусимо розраховувати самі, тому що треба враховувати рельєф, треба враховувати кліматичні дані нашого регіону. До точності прогнозів ми ще повернемося, але психологи наші заскучали, а до них тут же і питання. От з огляду на такі всякі синоптичні моменти, про які розказала Оксана, дар передбачення чи то інтуїція – це благо чи прокляття? Коли згідно даних має бути один прогноз, а ти відчуваєш, що зовсім по-іншому підуть маси і буде дощ, хоча його нібито і не передбачалося. Ну, люди духовні завжди абсолютно мають дуже гарно розвинуту інтуїцію. Я не знаю, чи це інтуїція, чи це саме якраз от прогностична функція в людини. Але чим більше людина духовно працює над собою, тим більше їй саме якраз Всевишні сили відкривають бачення світу, бачення людей. І, на мою думку, важко сказати, хто розумніший, чи тварини, чи люди. Просто ми різні. І вони, і хто кому є допоміжний, і хто на кого на собі тягне, так само важко сказати. Є досить зараз вже така відома наука, як квантова фізика. На основі квантової фізики пішов такий, скажімо, паросток, як квантова психологія. І квантова психологія дуже добре пояснює саме якраз от такі явища, як відчуття, як перечуття, чому так, чому не так. Тобто десь загрозу людина відчуває на рівні електромагнітних хвиль. Йдуть електромагнітні хвилі в людини, гармонійна саме якраз душа, і вона своєю гармонією відчуває дисгармонію, яка несе якийсь дискомфорт для неї. Тетяна, ви досить часто підбираєте кадри для от якоїсь певної діяльності, так? От якщо в якійсь певній діяльності потрібно бути прогностиком, що можна сказати? От хто по моменту народження, так, хто найближче підходить для такої прогностичної діяльності? Можливо, за знаком зодіака, можливо, за положенням якихось інших світил в момент народження і там в момент розвитку цієї особистості. От все ж це зараз вираховується. Ну так, жодна людина, дякую. Жодна людина, яка займається професійно підбором кадрів для когось або для себе, ну, для своєї структури, вона обов'язково повинна мати і хорошу інтуїцію, і досить всебічні знання, і досить глибокі знання, і наукові, і ще інші знання, які не признані офіційною наукою, але вони також є наукою, тому що вони набагато древніші, і також потрібно їх використовувати. І дуже багато використовується різних і наукових засобів, і ненаукових засобів, хоча вони не дуже оприлюднюються. Скажімо так, для підбору персоналу використовуються класичні тести і методики, і комп'ютерні, і бланкові, і малювальні, і проективні, ну, різні там методики використовуються, але досить важливу ще має функцію в саме якраз цьому підборі людина, яка відбирає кадри. Тобто вона повинна відчути, вона повинна дослухатися до тої людини, з якою вона спілкується. І водночас ні в якому разі не можна відкидати
і те, що ти відчуваєш, яку енергетику від людини, яка перед тобою. І додатково ще й використовують також астрологію, використовують гороскопи Піфагора, тобто коли людина народилася по даті народження. І інші ще методики також застосовують. Які люди оточували цю людину, напевно, так, також? Так, звичайно, це не є основний такий прогноз, але всім цікаво. Там, наприклад, кажуть, один знак сходиться з іншим знаком, але коли ти займаєшся 20 років такою діяльністю, ти бачиш, що і спрацьовує і гороскоп Піфагора, і спрацьовує класичний гороскоп європейський, і спрацьовує китайський гороскоп, і друїдний гороскоп. Тобто десь можна пов'язати. Я не можу сказати кінцево, що це є об'єктивна думка, і що це є фундаментальна, але як допоміжний засіб можна це використовувати. І хочу запитати тепер у Григорія Петровича, от якщо би складати якусь математичну модель та комп'ютерну програму, скільки факторів ми маємо врахувати от для підбору якоїсь певної людини? Те, про що розповідала щойно Тетяна. Ну, чи люди все ж таки помиляються менше, ніж комп'ютери, бо в програмі врахувати все неможливо? Ну, комп'ютери, в принципі, не помиляються. Все залежить від того, який алгоритм складений. Складений нормальний алгоритм, значить, комп'ютер видає іменно той результат, який прогнозований відносно алгоритму. Помиляється в більшості людина через свої людські фактори. Ну, і різні об'єктивні, суб'єктивні характеристики. З точки зору людей, ну, напевно, що враховувати необхідно швидше всього, що два фактори. Це фактор професійний і фактор сумісності. Якщо ці фактори, якщо професійний буде працювати, не буде працювати фактор сумісності, я навіть можу сказати, як керівник, який вже не один рік пропрацював, то дійсно тут виникають проблеми, які потім вносять такий дисонанс в колективі. Якщо працює і професійний, і сумісний фактор, то, в принципі, тоді колектив нормально працює. Хоча в колективі завжди повинен бути такий прогнозований опонент, ну, не критичний, а такий, який дивиться прагматично на багато речей, трошки так з різних аспектів, для того, щоб дійсно не помилятись в такому робочому або технічному аспекті роботи. І кілька разів ми вже згадували от про цей людський фактор, так, Романе? От що ви можете сказати про те, чи легко прогнозувати дії ірраціональних людей? Бо люди також бувають різні. Кожна людина нібито ірраціональна, але хтось живе по розпорядку, а хтось людина творча і в неї все хаотично. Ну, тут я можу сказати, перш за все, що попереднє питання було цікаве про прогнозування дар чи прокляття, так? Я можу сказати, що для одних людей це може бути справді дар, для інших – прокляття. Залежно від специфіки напрямку, в якому людина працює, чи це будуть синоптичні прогнози, чи це будуть наукові прогнози, так? Завжди потрібно давати долю цієї інтуїції. А як воно може бути ще по-іншому, не так, як я от там вираховую за чітким алгоритмом. Але, знову ж таки, конкретно в моїй професії психолога і в якійсь мірі езотерика – це безпосередньо вона мусить бути, ця функція прогнозування, оскільки вона йде як одним з основних етапів при роботі психологічній, особливо коли вже потрібно спрогнозувати, а як та чи інша нова модель поведінки буде працювати в житті, як людині з нею буде житися. І, правду кажучи, так, люди є різні, раціональні, ірраціональні, і перші, і другі, вони мають в собі низку позитивного, низку негативного. Ну, негативного ми не кажемо психологам, ми кажемо зони розвитку. Тобто це той проміжок, куди людина може ще рости і розвиватися. Але, звичайно, раціональних людей, напевно, легше прогнозувати. А як же ж буде? Вони більш прогнозовані, на мій погляд. Це із власної практики, і досвіду, і з власного життєвого досвіду. Ну, вони... Я чула, що у вас навіть були криміналістичні деякі прогнози. Власне, що це за прогнози? От чи легко з цим працювати? Розкажіть, ну, про криміналістичні, якого плану ви маєте на увазі, вони були? Це була співпраця з тими, хто шукав людей, які зникли, і в тому числі людей, які скоїли правопорушення.
Ну, частково, можна сказати, були такого плану прогнози. Так, це буває дуже рідко, оскільки це досить серйозні речі. І я думаю, всім відома така програма, як «Битва екстрасенсів» і тому подібне, і коли екстрасенси ведуть розслідування, і так далі. І дуже часто буває так, що справа набуває нового повороту, коли саме знаються якісь деталі, які нібито їх не було видно, можливо, їх не побачили і тому подібне. І саме ця деталь, вона може мати, власне, ключовий поворотний момент. Так, у мене була кілька разів робота. Я б не назвав це дуже так кримінально, так? Бо тому що кримінальна специфіка, тому що кримінальна, на мій погляд, це більш така серйозніша і справді передбачає розслідування доволі серйозних справ. От, але прогнози, які були поставлені мною, вони, звичайно, справдилися, навіть коли, знову ж таки, на це не було ознак. Тобто, ну, вважалося, що, напевно, ця ситуація так вже і забудеться, і так далі, а тут проходить певний проміжок часу, і, власне, ці деталі нові з'являються, так? Тобто, або річ повертається до людини, і воно, власне, в тому плані цікаво. Тут більше вже все-таки не психологія. А пророкування, мабуть, так? Пророкування, мабуть, так. Тому що... І є маса етичних питань. Є такі питання, про які, напевно, людині, яка цікавиться своїм майбутнім, знати і неважливо. От на ваш погляд, що варто говорити, що ні? От ми згадували про те, що можна людину ввести в такий в панічний стан, так? Може, людина б прожила би довше, але якщо є несприятливість, прогнози щодо її здоров'я, вона може впасти, наприклад, в депресію. До речі, Валя, дуже доречне запитання. А в якому плані? В тому, що в плані прогнозування завжди потрібно бути дуже тактовним. І особливо, коли ти спілкуєшся безпосередньо з людиною, яка стоїть перед тобою. Дуже добре, коли все добре, ми кажемо так, і дуже все райдужно, перспективно, людина чекає щось нове, невідоме, яке справді покращить її життя, змінить її життя на краще, так? Але, на жаль, це є життя, і бувають різні ситуації, коли ти бачиш справді, що, можливо, і ситуації, які пов'язані зі смертю і так далі, можливо, з якимись трагізмами. Я вважаю, в цій ситуації можна, залежно, знову ж таки, дивлячись, яка це людина, так? Якщо більш така раціональна, яка керується рацією, розумом, вона це сприйме легше, вона це перепустить більше через розум, вона це усвідомить, вона буде себе до тої негативної ситуації, можливо, навіть готувати потрошки, і потім її пережити буде легше. От, навіть якщо воно не станеться, ну тим більше буде добре, так? Але коли людина більш ірраціональна, яка керується більше все-таки емоціями, тобто тут треба бути дуже тактовним, щоб їй повідомити власне таку подію, оскільки для них переживання таких подій, воно йде в рази сильніше по емоційному навіть. І тому приходиться мені повідомляти, звичайно, я до цього людину підвожу поступово, я її до цього готую і кажу, ну що, можливо, в вашому житті будуть такі і такі переміни, тобто будьте, звичайно, завжди готовим до цього, так, але тут такий момент також грає ресурсність людини, тобто завжди потрібно шукати ресурс, а де, власне, в такій складній ситуації, на кого або на що людина може опиратися, що може їй допомогти. Тому тут важливо знайти саме. Отже, ви пропонуєте одразу і вихід, виходить, так? А по великому рахунку так, тому що просто людині повідомити... Або показуєте варіанти. Так, тому що людині ця її психологічна робота передбачає в першу чергу, тому що просто людину поставити перед фактом і нічого далі не робити, ну, це якось неправильно. Негуманно. Так, тому що людина, вона, якщо дійсно з тим стикнеться, і що вона буде робити? Знову ж таки, фраза «підготовлений» значить озброєний, людина хоча б якось, але буде морально, психологічно, емоційно буде більш підготовлена, ніж та, коли ця ситуація трапиться, трагізму нехай буде так, і вона взагалі буде не підготовлена, для неї це, скажімо так, як грім серед ясного неба. Тобто тоді особисто для цієї людини можуть бути наслідки ще більш непередбачувані. Тому важливий момент, власне, як це повідомити, і оцей пошук цих ресурсів, і можливий набір хоча б кількох альтернатив. Звичайно, їх людина намагається шукати сама. Все-таки, бо коли вона знайде їх сама, ці альтернативи, ці ресурси, їй потім набагато легше це усвідомити і прийняти, де ж вона її шукати. От, коли вона це вже робить, тоді, скажімо так, їй стає набагато легше. Особливо, коли людина вже приходить з актуальною проблемою. Пошук цих ресурсів – це одна з обов'язкових умов, щоб, власне, її звідти допомогти витягнути. А про що взагалі, про що говорити варто, якщо ви це бачите, якщо ви це передбачаєте? Я, напевно, скажу так, що якщо я вже це бачу, варто говорити про це. Тобто, я можу сказати таку річ, напевно, також в якійсь мірі з власної практики, що якщо є речі, які, про які не дано попередити людину, або про які
не дано їй сказати, значить я їх просто не побачу, от і все. Я згадую фільм, наприклад, про Вольфа Месінга, який знав про долю своїх курсантів, але він жодному з них про це не сказав, тому що йшлося про безпеку держави. Ну, звичайно. Тобто це йдуть тоді більш такі масштабні речі, коли йде більш, на мій погляд, індивідуальна все-таки специфіка, йде інформація, потрібно людині про це сказати. Але масштабні речі інколи, ну, і не варто передбачати. Тому що, чому не варто, я зараз поясню. Тому що, на мій погляд, буває по-різному. Інколи для того, щоб відбулися якісь переміни, потрібно дати жертву. Інакше без цієї жертви не буде досягнута ціль. Тобто або жертва і людина ціля, або мусить дати якусь жертву. Це не завжди може бути жертва чимось позитивним, це може бути якимось принципами, ідеалами і так далі. Щось треба в собі зламати, але чимось треба пожертвувати, так? Ну, звичайно, приклад, який ви навели, він є також вагомий, чому він їх не попередив. Ну, є ще таке явище, як промисел Божий, воля Божа, і є речі, які просто вони невідворотні, вони фатальні. Вони просто мають відбутися. І розумієте, що попереджує, не попереджує, але все рівно воно відбудеться. Хоча, з іншого боку, так, людина має право знати, якщо вона помре, щоб хоча б розпорядитися своїм майном, що сторони, може бути гірше, так? Так, з іншої сторони, кожен з нас має право вибору і має право вибирати, в що вірити, в що не вірити. І тут є така одна мудра притча про чоловіка, який кликав на допомогу, бо хотів розважитися. А потім, коли йому ця допомога дійсності треба була, йому ніхто не повірив, і так вовки його і з'їли. З цими речами дуже треба бути обережним, оскільки ніколи не знаєш, де, що, кого і чекає, так? І право вибору залишається за кожним. Тому одні вірять, інші не вірять, так? Це їхнє право, але ми знаємо також історію маса випадків, коли так чи інакше прислухавшись до так званих різних пророків, або пророкувань, або передбачувань, люди неодноразово, наголошую, рятували своє життя. Це не панацея, але інколи просто варто взяти це до уваги. А з іншого боку, Вольфів Месінгів одиниця, а є люди, які кажуть, я бачу, насправді... Є багато шарлатанів, так. І в тому плані також є низка, скажімо так, ознак, як відрізнити справді шарлатана від звичайної, від незвичайної людини, яка має здібності, якщо буквально декілька таких, якщо можна, декілька таких маленьких нюансів. Це, звичайно, рекомендують в першу чергу, це щоб людина, яка, скажімо так, займається чи прогнозуванням, чи пророкуванням, щоб вона мала про вас якомога менше, знову ж таки, інформації. А ви можете її запитати такі речі, які ніхто, крім вас, їх не знає. От, бо зараз є багато людей зареєстрованих в соціальних мережах, тобто можна якимось чином це продіагностувати, побачити, як людина чим займається, хобі, інтереси. Є багато речей, які просто можна вирахувати, так? А є речі, які не знає ніхто. Якщо ця людина, яка займається тим передбаченням, справді вам їх скаже, значить це ще одна з ознак, що людина справді щось бачить. Ну і, звичайно, одна з головних ознак – це те, коли ви можете розпитувати про своє минуле, і є багато фактів, які справді, ну, ця людина не могла ні звідки знати, вона просто починає їх розказувати, значить вона щось бачить. Але коли вона багато розказує про майбутнє річ така багатоваріантна, і там можна розказувати, що хочеш. І тут за прогнози не можна потім навіть протягнути до кримінальної відповідальності. Абсолютно. Якщо йдеться про науковця, який дав неточний прогноз, а потім відбулася, або вибух відбувся, або екологічна катастрофа, от яка тут відповідальність, Григорію Петровичу? Ну, бачите, з точки зору законодавства тяжко сказати рівень відповідальності, тому що треба ще такі речі доводити. Прогнози в більшості носять такий рекомендаційний характер. Але для того, щоб такі прогнози в більшості були достовірними, то, в принципі, якщо брати з точки зору життя людини на теперішній час на Землі, якщо так глобально підходити, то, в принципі, досить такий вагомий напрямок є екологічний напрямок з точки зору прогнозування. І в більшості це в якійсь мірі пов'язано з розвитком техніки. Причому, якщо дивитись так історично, то десь починаючи з 1900 року у нас досить інтенсивно почали розвиватися різні напрямки техніки. Особливо системи зв'язку, атомна енергетика, супутникові системи, лазерні системи. Ну, не можна сказати, що і біоенергетика досить, і селекція. Це теж тут і позитивні, і негативні аспекти. І виходячи з цього всього, в принципі,
вони, якщо так дивитись гармонійно, вони досить суттєво впливають на загальний стан і атмосфери Землі, і на покров самої Землі. Тому відносно цього дійсно сказати, що прогнози ті ж метеорологічні, які були, наприклад, можна було прогнозувати років 150-200 назад, дійсно вони мали набагато менше складових і вони могли бути більш прогнозовані. На теперішній час, якщо брати, наприклад, електромагнітну складову, вона дуже складна, тому що і супутники працюють, і наземні структури дуже багато працюють, особливо на безпровідних системах зв'язку. Працюють лазерні системи, працюють, іде постійно і вираження, точніше, зміна магнітної складової біля атомних станцій. Це досить складно. Відповідно до цього змінюється в якійсь мірі структура тієї ж іоносфери, тієї ж тропосфери. І в більшості, якщо дивитись метеорологічні прогнози, то велике значення має іоносфера. Якраз іоносферні дослідження, вони дають досить такий достовірний, один із достовірних таких критеріїв, якими треба користуватись і в тій же метеорології. Оскільки ми вже почали про іоносферу і про метеорологію, то знову хочу звернутися до Оксани. Ви прогнозуєте те, що бачите по стану атмосфери, так? Вивчаєте в основному цей стан атмосфери, так? А чи можна за станом атмосфери спрогнозувати якісь такі от серйозні явища, як цунамі, сходження лавини, те, що загрожує не тільки там одному-двом людям, так, щоб може ноги промочити і захворіти, зрозуміло, так? А людству загалом, націям, континентам. На щастя, ані цунамі, ані сходження лавин нашій області не загрожують і нам. Але такі прогнози складаються, звичайно. Якщо взяти до уваги цунамі, то в більшості це прогноз залежить, прогноз власне висоти хвилі залежить від сейсмічної активності. І тут зі сторони гідрометеорології прогнозування надзвичайно маленьке. Це в основному прогнозування сейсмологів. Якщо вони вдало спрогнозують, то ми то вже напевно спрогнозуємо. А чи можна передбачити, от як зміниться атмосфера внаслідок падіння небесного світила? От як це було в Челябинську на початку минулого року, так? Насправді, скажу так відверто, таких досліджень ми не проводимо. Тобто наша ціль, основна наша мета – це є вдале прогнозування погоди, проведення спостережень і вдале прогнозування погоди по певних критеріях. Тобто ані за впливом електромагнітних полів, ані за впливом, власне, що колега сказав, іонізованого відпромінювання, ми не проводимо. Ми проводимо спостереження за радіаційним забрудненням, ми змушені проводити такі спостереження, і також проводимо спостереження за станом атмосфери для прогнозування, власне, місцевого значення, тобто для складання прогнозу погоди на території нашої області. Що говорити про сходження лавин, то, звичайно, в Україні такі прогнози здійснюються, і, зокрема, наші сусіди здійснюють, Львівський регіональний центр з гідрометеорології. Ну, ті прогнози, я б їх не відносила до, власне, наукового прогнозування, тому що там немає такої великої складності прогнозування. Якщо синоптик або прогнозист, це швидше гідролог, знає снігонакопичення в горах і знає синоптичну ситуацію, тобто як буде змінюватися синоптична ситуація, якщо там, скажімо, йде відлига і велике снігонакопичення, в таких моментах дається штормове попередження про загрозу сходження лавин. Є деякі ще показники, з якими вони орієнтуються, але це не є такі надзвичайно складні прогнози, які би займалися науковці. В більшості випадків це роблять штатні синоптики. Григорій Петрович розказав, що впливає власне на атмосферу, і кожен з нас, виходить, що так чи інакше ми впливаємо на атмосферу. Що від нас залежить, щоб не були такими зміни погоди, щоб не зміщувалась зима, щоб не змінювався кардинально клімат і щоб нам взагалі було на Тернопільщині комфортно? Від людини справді на сьогоднішній день залежить дуже багато. І, власне, ті зміни, які ми бачимо сьогодні і в кліматі, і в природі нашій, і зміна тих циклічних процесів зимових, весняних, як я думаю, як думають багато науковців, хоча думки розділилися, залежить в основному від людського фактору. В першу чергу, це так званий парниковий ефект, який надзвичайно зараз сильно впливає, як би не говорили, він має великий вплив зараз на зміну кліматичної ситуації в багатьох країнах світу, на великій території. І також велике значення мають прямі людські фактори, якщо говорити про нашу область, це є вирубка лісів в Карпатах. Тобто,
Вони дозволяють накопичуватися великій воді, дозволяють, і таким чином відбувається більше гідрологічних небезпек, відбуваються повені, відбуваються паводки, рівні води піднімаються. Тобто багато великих, багато різних факторів, які впливають на склад, на прогноз, на клімат, на формування клімату в регіоні. Отже, все залежить від людського фактору, а людський фактор так чи інакше залежить все ж таки від зірок. Ми кожного разу, як п'ятницю 13-го, так чекаємо повні. І кажемо, що от, ну, щось з нами роблять. Ми робимося більш конфліктними, щось все ж таки змінюється, але раз на раз також не приходиться. Інколи буває, що все і гаразд. От що залежить від положення зірок, як вони на нас впливають, і чи можемо ми якось захиститися від негативного впливу? Коли старі люди казали, коли бачили якусь певну, якусь неадекватну поведінку в іншої людини, то для того, щоб її не образити різною неформативною лексикою, то казали, що певно з планетами не так. Та сама ситуація і людині. По-моєму, якщо б вона не знала, що 13-те п'ятниця, вона ніколи б на цьому не акцентувала увагу, і п'ятниця 13-го прийшла б дуже добре. Звичайно, що в кожного своє поняття і своє бачення, але п'ятниця 13-те – це напрочуд мій день. Я 13-те число дуже люблю, в мене народилася дитина 13-го числа, всі мої друзі народилися 13-го числа, досить такі близькі, і це моє число. І саме дивно те, що я настільки притягую саме 13-ку, що навіть йду купляти квиток, мені обов'язково дадуть там 13-те місце, чи в поїзді, чи в автобусі, чи в театрі. Тобто я йду, і я знаю, що в мене буде 13-те. Чи варто взагалі вірити в ті прогнози, які от для всіх? Або навіть для тих людей, які народжені в травні? Адже астрологічні карти – це для кожного враховується індивідуально. І звичайно, що є поняття ще таке, як місячний календар, і досить багато людей живе по місячному календарю. Навіть церква вираховує, чому Великдень плаваючий має саме якраз календар, тому що вираховується по місячному календарю, коли буде Великдень в нас, коли буде в католиків, тобто в християн. Так само і інші віри, вони в основному живуть за місячним календарем. Так само і гороскопи, до речі, є не тільки саме якраз зодіакальні, але ще є місячні. І там питають, а коли ти народився по сонячному, коли ти народився по місячному, співставляють. Це досить така цікава, скажімо, і гра, і науковий, і ненауковий підхід. Тобто можна це використовувати в різних аспектах, але головне з позитивом і з користю для людини. І вже останнє, мабуть, питання на сьогодні, і воно до Григорія Петровича. Григорію Петровичу, чи є все ж таки форс-мажори? Чи форс-мажор – це те, чого ми не врахували? Ну, форс-мажори, в принципі, є в багатьох аспектах, але для того, щоб їх мінімізувати, обов'язково треба при різного роду прогнозах враховувати багато складових, багато чинників, які на теперішній час, при теперішній інформативності, їх можна і десь знаходити інформативно в тих чи других джерелах, а можна, маючи різного роду давачі, ну, для різних систем, можна їх брати їхні дані і теж враховувати при ті чи другі якісь ситуації для того, щоб всі ризики старатись мінімізувати. І на ваш погляд, це було передостаннє питання, на ваш погляд, хто може бути експертом, кому варто довіряти, якщо ми говоримо про серйозні наукові прогнози? Ну, в більшості експерти – це є практично науковці, які фахівці в своїх напрямках роботи, тому що якщо на теперішній час напрямків досить багато, вони специфічні, вони різноманітні, одна людина осягнути повністю всього не може, тому коли є людина фахівцем сугубо в якійсь своїй вузькій області, практично вони є досить такими точними і відповідними експертами іменно в своєму напрямку, які можуть робити заключення, робити яка експертизу. Яка похибка допускається? От в які прогнози вірити можна? Ну, тут теж таке питання досить складне з точки зору похибки. Ну, є ж похибки прогнозовані, є похибки непрогнозовані, тому що тут вже треба дивитись по ситуації, який рівень цієї похибки може бути. Причому або систематично, її ще систематизовувати потрібно, тоді якраз вона буде в сторону зменшення рухатись, люба похибка для того, щоб більше зробити достовірність якогось процесу.
Отже, панове, скільки би складових не враховували науковці, все одно імовірність похибки є. Адже майбутнє, мабуть, непередбачування, тому давайте вчитися діяти за обставинами, які складаються у нашому житті, і хай ризику у нашому житті буде якнайменше. До зустрічі!